12 вересня. З новинами сьогодні. Інформаційна команда телеканалу «Рудана» і я, Анна Паукова. Говоримо про головне наживо. Нові норми споживання і підходи до субсидії. Управління праці та соцзахисту від комунальних підприємств отримали списки людей, які мають заборгованість. Боржники за житлово-комунальні послуги зможуть отримати субсидію, якщо борг не перевищує 340 гривень. Знову за рибу гроші. Люди просто повально беруть рибу і без промедлення я купила собі 2 екземпляри, побіжала домой, розморозила, обнаружила там то же саме. В одному із супермаркетів жінка двічі купувала неякісну рибу. Мій дім ОСББ. Люди на собрании решили, что нужно в первую очередь менять электропроводку во всем доме, поэтому сейчас у нас начаты работы. Переможці міського конкурсу міні-проєктів із допомогою міста наводять лад у своїх будинках. Спеціально створена комісія веде розслідування трагічного випадку, що стався на Південному комбінаті. 7 вересня на робочому місці загинув 26-річний слюсар підрядної організації, що виконує роботи на рудозбагачувальній фабриці номер 1. Согласно сообщению о несчастном случае, предоставленного предприятия, нам известно, что в процессе монтажа магнитных сепараторов и металлоконструкций пульпопроводов на отметке плюс 75 метра слесарь локтем оперся на металлоконструкции, после чего упал и, будучи на лямочном предохранительном поясе, завис. Прибывший на место происшествия фельдшер скорой помощи констатировал факт смерти. Причины и обстоятельства данного несчастного случая будет устанавливать специально созданная комиссия. Цієї суботи на Східному 3 місцеві мешканці затримали хулігана, який розшматував український прапор. У поліції кажуть, на момент затримання чоловік через ступінь алкогольного сп'яніння навіть не міг пояснити мотиви свого вчинку. Тепер за такі п'яні розваги йому загрожує до 3 років в'язниці. Нині триває слідство. 9 вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік здійснив публічну наругу над державним прапором України. Виїздом на місце події співробітниками поліції було встановлено, що даний чоловік, перебуваючи в нетверезому стані, з хуліганських мотивів, зірвав державний стяг України, порвав його та викинув на вулицю. Даного чоловіка затримали місцеві мешканці, які викликали поліцію. Зловмисником виявився 36-річний місцевий житель, який раніше вже притягався до кримінальної відповідальності. За даним фактом, слідчим відділом Довгінцівського відділення поліції були внесені відомості до ЄРДР за частиною 1 статті 338 Кримінального кодексу України, а саме наруга над державним символом. На теперішній час тривають слідчі дії. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 3 років. Більше половини домогосподарств у Кривому Розі отримують субсидії. А це близько 120 тисяч сімей. За розрахунками, в опалювальний сезон приєднається ще понад 20 тисяч родин. Втім, останні зміни у правилах призначення субсидій можуть вплинути на кількість отримувачів цієї державної допомоги. Подробиці у нашому сюжеті. Головне нововведення Кабміну стосовно призначення субсидій вдарить по боржниках. Якщо родина має заборгованість за житлово-комунальні послуги у сумі понад 20 неоподаткованих податком доходів громадян, це 340 гривень, субсидія на наступний період не призначається. Вони мають вирішити питання або погашення повністю заборгованості, але, як показує практика, це люди, у яких вона дуже велика, їм необхідно вирішити питання заключенням договору на її реструктуризацію. Ця норма набула чинності 19 серпня. Під її дію підпадають як громадяни, що вперше звертатимуться по субсидію, так і ті, кому її перепризначатимуть у наступному році. Субсидія в автоматичному режимі поновлювалась з 1 травня, тож до серпневих змін боржникам-отримувачам субсидії давалось 2 місяці на вирішення проблем. Хто не встиг, має знову збирати пакет документів – заява, декларація, довідка про погашення боргів або договір про їх реструктуризацію. Управління праці та соцзахисту від комунальних підприємств отримали списки людей, які мають заборгованість. І всі громадян вони оповіщували різними способами, яким було доступно, скажімо так. Це були листи, це були запрошення, це були особисті звернення, це були телефонні дзвінки. Ще одна зміна. Відтепер при призначенні житлової субсидії враховуються доходи не за 4, а за 2 попередні квартали. Зараз враховуються більш актуальні доходи. По-перше, це за 6 місяців,
за повні два квартали до місяця розрахунку субсидій, а по-друге, вони будуть розраховуватися двічі за період дії субсидій. Один раз це буде на початку неопалювального періоду на 1 травня, з 1 травня, і другий раз це буде з 1 жовтня. Кабмін знизив соціальні норми користування газом. У квартирах, де немає централізованого гарячого водопостачання і газового нагрівача, соцнорма стала меншою на 1,5 кубометри і дорівнює нині 5,4 кубометра. А в помешканнях із газовою колонкою зменшилась на 3,5 куби. Зараз це 10,5 кубометрів. І ймовірно, що не всі споживачі з лічильниками газу пишуться в цю норму. Жорстка економія чи відмова від субсидій на цю послугу? Доведеться обирати. А от соціальні норми на електроенергію збільшились. На домогосподарство з газовою колонкою 90 кВт на одну особу, без газового водонагрівача – 120 кВт на одного. Бездоганна щомісячна оплата визначеної частки за соціальними нормами – основна умова надання субсидії. Порушили умову – державна допомога припиняється. Тетяна Васильєва, Артемій Мельник. Цей день. За 10 днів розпочнеться чергова сесія міськради. Відповідне розпорядження підписав міський голова. Засідання постійних комісій призначено на 22 вересня. Тоді ж депутати проведуть планове виїзне навчання. Досліджуватимуть проблемні питання, технології та перспективи розвитку комунального підприємства «Кривбасводоканал». Пленарне засідання відбудеться 27 вересня. Серед основних на сесії питання про готовність міста до опалювального сезону. Неприємний сюрприз після відвідин супермаркету. Підсумки покупки, неякісна риба. Експертиза виявила п'ятиразове перевищення норми гельмінтів у скумбрії, придбаній у магазині великої мережі. Олег Хендриксон продовжить тему. Ми можемо просто отримати отравлення. Хотіла поласувати на вечерю рибою, натомість ледь не отруїлася. Таким видався візит криворожанки до одного з супермаркетів відомої торгової мережі. У придбаній замороженій скумбрії вона знайшла гельмінтів. У магазині їй повернули гроші, але сумнівний товар із полиць прибрали не одразу. Я попросила документи на цю рибу. Тобто мені хотілося просто подивитися, хто поставщик, хто проводив і які проводились дослідження. Тобто сертифікація продукції. На що адміністратор магазину просто спрятався в підсобці і до приїзду поліції документи мені ніхто не предоставив. Після звернення до міського відділу захисту прав споживачів неякісну рибу прибрали з продажу. Втім, вже наступного дня вона знову з'явилася у магазині. Причому за привабливою зниженою ціною, розповідає Юлія. Як виявилося, їй вдалося увійти в одну річку двічі. Люди просто повально беруть рибу і без промедлення я купила собі 2 екземпляри, побіжала домой, розморозила, обнаружила там то же саме. І вже не обращаюся в сільпо напрямую, хоча я писала жалобу накануні в сільпо, я обратилася знову в ісполком. Значить, ісполком мені не відказав, ми вместе прийшли сюди вже з комісією. Покупателю і нам не були в повному об'ємі предоставлені документи. Було зафіксовано на ценнике, що ізготовитель даної продукції скумбрії стояла Ісландія. А в документах, які нам предоставили по качеству продукції, виробник був Іспанія. Декларацію отримали позже, ніж висновки експертизи. Тобто спочатку отримали товар, а потім вже були якоби ці висновки, які були проведені лабораторії в місті Києві. Зараз багатостраждальної партії замороженої риби у продажу немає. Дослідження управління ветеринарної медицини у Кривому Розі засвідчили, в зразках норма гельмінтів була перевищена майже в 5 разів. Ті документи, які предоставили нам по качеству, було написано «не виявлено». А ні одного екземпляра. А от експертиза показала, що в даному випадку виявили 28 екземплярів і рекомендації, щоб відправити цю продукцію поставщику. Риба була відправлена на експертизу, як ми обіцяли. Получив результати, да, вони оказались превышені по кількістю гельмінтів в рибі. Ця партія відправлена назад поставщику. І дальніша судьба буде відслежуватися вже нашим підприємством. Тим часом у офіційному повідомленні, яке представники супермаркету надіслали нашому телеканалу, зазначається, аби запобігти подібним ситуаціям у майбутньому, вся риба проходитиме додатковий посилений контроль у власних лабораторіях мережі, які мають державну ліцензію. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
Будьте обережні, у Кривому Розі фіксуються випадки, коли невідомі, називаючись працівниками Кривбас водоканалу, збирають гроші на нібито встановлення домових приладів обліку. На підприємстві інформують, їхні представники не мають стосунку до збору будь-яких коштів. Цю ситуацію в Кривбас водоканалі пов'язують із законом України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Згідно з цим документом передбачається оснащення будівель та споруд комерційними приладами обліку. Це стосується як теплових лічильників, так і лічильників на воду. Немає досі чіткої методики застосування норм цього закону. Тому декілька комунальних підприємств і Кривбас водоканал в тому числі направили запит на отримання роз'яснення від Мінрегіону, як застосовувати. Тому для певних висновків та якихось кроків говорити ще зарано. І хотілося б звернутися до мешканців, що якщо вони хвилюються, що робити надалі, взагалі, що відбувається, вони можуть звернутися на офіційні джерела Кривбасводоканалу і тільки там отримувати інформацію, яка може бути їм корисна. На сьогоднішній день жодних коштів підприємство не збирає. Якісної і надійної електропроводки давно потребував будинок на Ватутіна, де діє об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Справа зрушила з місця, щойно мешканці подали заявку на конкурс міні-проєктів «Мій дім ОСББ». Як переможець конкурсу, об'єднання отримало частину коштів від міста і в будинку стартував ремонт системи електропостачання. Ще один житловий будинок отримав допомогу від міста, взявши участь у конкурсі «Мій дім». Была введена конкурсность по получению поддержки по этой программе. И уже в 2016 первый раз такой конкурс был проведен. И по результатам этого конкурса 25 домов СМД стали победителями. Один из таких домов победителей – это дом, на котором мы сегодня находимся, по адресу Ватутина, 43/7. Участвовали в проекте «Мій дім ОСББ» и выиграли. Значит, в этом конкурсе люди на собрании решили, что нужно в первую очередь менять электропроводку во всем доме, поэтому сейчас у нас начаты работы. Мешканці будинку самі взяли на себе відповідальність за стан житла, створивши ОСББ. Швидше і якісніше вирішити спільні проблеми допоможе підтримка міста. Городська власть вместе з депутатським корпусом підтримує ініціативу цих жильців, тому з місцевого бюджету, починаючи з 2012 року, виділяються гроші на проведення капітальних ремонтів в таких домах. Олеся Фабрикова, Костянтин Сологуб, програма «Цей день». Цей день триває, не перемикайте. Уже на маршруті. Було прийнято рішення тимчасово передислокувати тролейбус маршруту 22 на маршрут 1. 22 тролейбус знову курсує за графіком. Нова я. І що патрулювали ці центри, це, слава Богу, хорошо. Особливо таким от жінкам, які осуджені. Центральний міськрайонний відділ з питань пробації організував тренінг для засуджених жінок. Подвійне спортивне свято. Ця площадка потрібна була для того, щоб всі хлопці займалися спортом, качались. У 41-й школі святкували відкриття шкільної спартакіади і нового майданчика. На оперативній нараді з ремонту доріг міський голова Юрій Вілкул поставив завдання нанести та оновити розмітку на пішохідних переходах. У першу чергу поблизу шкіл, дитячих садків та лікарень. Сучасна пластикова світловідбиваюча розмітка з початку року вже з'явилася на 60 автодорогах міста. З минулого року дорожню розмітку в Кривому Розі наносять за новою технологією із застосуванням холодного пластику та світловідбиваючої фарби. Наносится как стандартным способом это нанесение краски, так и методикой нанесения холодного пластика, что в принципе более долговечно, более качественно. Естественно, мы выбираем в первую очередь для нанесения разметок. Это объекты, которые связаны с соцкультбытом. Ну, если быть более конкретным, то это детские садики, школы, вузы, медицинские учреждения, то есть там, где мы понимаем, ходят жители как младшего возраста, так и престарелого возраста.
У соцмережах з'явилася інформація, з маршруту зник 22-й тролейбус. Висловлювались різні припущення, проте усі вони вже не актуальні. Відсьогодні рогати знову на дорозі. На підприємстві «Міський тролейбус» пояснили причини призупинення маршруту. Технічними труднощами та без резерву. Саме через такі негаразди, що спіткали комунальне підприємство «Міський тролейбус», тимчасово не їздив тролейбус за номером 22. Протяжність цього маршруту в місті найменша – близько 6 кілометрів. Технічна несправність та невеличкий відрізок шляху, який щодня долає цей транспорт, спричинила рішення керівництва. Було прийнято рішення, так як були тимчасові труднощі і тролейбуси не виходили по технічній справності, тимчасово передислокувати тролейбус маршруту 22 на маршрут 1. Не їздить маршрут номер 22. Містяни забили на сполох, виставивши за роботу підприємству аналогічний маршруту бал. Дзвінки диспетчеру та скарги дали свої наслідки. За словами фахівців, пасажирам непокоїтися вже нічого. Тролейбус уже на маршруті. Зараз тролейбус працює в своєму постійному режимі, тобто він вийшов на маршрут і він працює свою згідно розкладу руху. Потрібен 22-й маршрут, люди, які живуть на вулиці Вернадського, Футбольна і Тупікова. Тобто їм необхідність була під'їхати без пересадок до ринку, а також до торгового центру АТБ. Як і дотепер, 22-й маршрут обслуговує одна одиниця техніки за своїм звичним графіком з інтервалом 30 хвилин. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день. Я жінка. Перезавантаження. Нова я. Тренінг. З такою назвою провели представники Центрального міськрайонного відділу з питань пробації. Виправити правопорушників без ув'язнення. Така мета цієї служби в Україні. До участі в тренінгу запросили жінок, засуджених до покарань, які не пов'язані з позбавленням волі. Вікторія з лютого перебуває на випробувальному терміні. Жінка розповідає, для неї участь у тренінгу – це крок до самопізнання. Зразу мене хотіли посадити, потім в апеляційному суді мені, з учетом того, що у мене маленький дитина, несовершеннолетній, дали 7 років условно. Інтересно послухати, інтересно, звісно, що государство хоч як-то печеться о навіть таких людях. І що відкривали ці центри, це, слава Богу, хорошо. Особливо таким от жінкам, які осуджені. Тренінг «Я жінка. Перезавантаження. Нова я» організували спеціалісти з пенітенціарної психологічної допомоги. Вони стверджують, індивідуальну психокорекційну роботу з засудженими жінками ведуть постійно. Але груповий тренінг був у новинку як для фахівців, так і для учасниць. Цей тренінг для жінок організований з метою для того, щоб вони повірили в свої сили, стали на шлях виправлення та почали правослухняний спосіб життя. А також він надає змогу кожній жінці розкрити в себе жіночність і інші жіночі якості, про які іноді в зв'язку з тим, що вони засуджені, вони забувають. Більшість учасниць тренінгу зізнавалися, їм нелегко було наважитись прийти на цю зустріч. Обговорювали різноманітні життєві ситуації, виконували вправи з арт-терапії, переглядали фільми. Це звичайні жінки, вони також потребують уваги, психологічної підтримки. З ними не важко працювати. Спочатку вони закриті, замкнуті, але в процесі роботи вони проговорюють свої проблеми і дуже раді такому спілкуванню. Тут же учасниці тренінгу могли поставити запитання представникам першого місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Роз'яснено були, з яких питань можуть звертатися особи за правовою допомогою. Це складання процесуальних документів стосовно розірвання шлюбу, стягнення аліментів, договірні відносини і інші питання. У Кривому Розі більше сотні жінок, засуджених до покарань, що не пов'язані з позбавленням волі. 10 з них взяли участь у тренінгу. Надалі відділ з питань пробації планує організовувати подібні заходи для всіх категорій засуджених. Яна Богославська, Володимир Нестор. Цей день. Зареєструвати власний бізнес та отримати відомості з реєстру бізнесу онлайн можна, не виходячи з дому чи офісу, нагадують державні реєстратори. У пригоді підприємцям стають інтернет-портали. У дусі часу та віртуальної ери удосконалення бізнес-процесів в державних органах тягне за собою застосування зручніших методів надання послуг бізнесменам та решті громадян. Йдеться про найпопулярніший метод послуги в режимі онлайн.
Електронні послуги доступні через онлайн-будинок юстиції за посиланням online.jazz.gov.ua, а також на порталі державних послуг iGov. Щоб реалізувати онлайн-послугу, слід виконати нескладний маневр – заповнити дані відповідно до запропонованого алгоритму. Після заповнення відповідної форми заявник отримав повідомлення з підтвердженням про успішно надану заяву, а після державної реєстрації – підтвердження з унікальним кодом доступу до результату надання адміністративної послуги або код для отримання відомостей. Ірина Павленко, Артемій Мельник. Цей день. В Україні стартує новий фестиваль кіно проти корупції. Його організатори прагнуть показати знайому українцям проблеми як загальнолюдське явище, з яким варто боротися. Побачити 6 європейських фільмів, призери світових кінофестивалів і документальні хіти зможуть мешканці 6 українських міст Криворіжці з 14 по 20 вересня в кінотеатрі «Олімп». Усі покази фестивалю безкоштовні. Дозвілля, розвиток і перемоги – усе це тепер стало доступнішим для учнів 41-ї школи. На подвір'ї закладу з'явився новий спортивний майданчик, і вже сьогодні діти випробували снаряди. Виблискують медалі, діти демонструють свої таланти. Сьогодні у них подвійне спортивне свято – відкриття шкільної спартакіади і нового майданчика для занять. Антивандальний, стильний, універсальний. Займатися тут зможуть і діти, і дорослі. Ми стараємося дітей більше оздоравливати, привлекати їх до заняттям фізичної культури, також спорту, тому що багато ліняться, багато сидять вдома за комп'ютерами і, можна так сказати, пасивні. Благодаря ось цій площадці ми зараз, я думаю, усилимо нагрузку, навіть не нагрузку, а інтерес к дітям, іменно к спорту. Серед спортивних звитяг школярів – призові місця на районних, міських, обласних змаганнях. У футболі, баскетболі, карате, черлідингу – вони мають перемоги. Тож очевидно, що майданчик користуватиметься популярністю. Всі медалі у мене за футбол. Граю за Кривбас. А ця площадка потрібна була для того, щоб всі ребята займалися спортом, качались. У нас дуже активна школа і ми будемо завжди тут займатися. Здоровий спосіб життя став модним трендом, і молодь це радує. Непосидючість, жвавість і бажання перемагати – невід'ємні риси школярів-спортсменів. Підтримувати їх і розвивати далі – пріоритет для нашого міста. Замечательно о том, что в этом заинтересованы прежде всего сами детки. Они хотели эту площадку, хотела администрация школы и, конечно же, родители. Мы продолжим этот марафон, будем устанавливать и во дворах площадки по мере возможности, не за бюджетные, конечно же, деньги, для того, чтобы развивался и так называемый уличная физкультура, уличный спорт. А цих школярів переконувати не треба. Навіть ті, хто не долучився до спартакіади, до новеньких снарядів мали непідробний інтерес. Дар'я Ворона, Володимир Нестор. Цей день. У мальовничій місцині на Карачунах, відомій під назвою «Білі камені», від суботу стало чистіше. В день фізкультури та спорту на акцію вийшли вихованці боксерського клубу «Лідер», що тренуються на базі ЮСШ №1, долучилися до суботника і наші кореспонденти. День фізичної культури та спорту боксерський клуб «Лідер» святкує по-особливому. Прибирає територію Карачунівського водосховища. І ця добра справа повинна служити прикладом для інших. Адже чисто не там, де прибирають, а там, де не насмічують. Цієї суботи вихованці боксерського клубу «Лідер» і їх сім'ї разом з тренерами долучилися до корисної справи. Нині багато городян переймаються тим, якої шкоди завдають довкіллю. Однак тренери запевняють, у боксерському клубі навчають берегти природу з малку. Жизненная кредо клуба, наверное, так как у меня, где бы ты ни был, что бы ты ни делал, ты должен оставить после себя хороший след, чтобы о тебе не говорили плохо, быть достойным человеком во всем. Делая более обширное понятие физической культуры, да, культуры в целом, отношение к людям, к природе, ну и начать с себя прежде всего. Этим примером мы хотим достучаться до нашего молодого поколения, до взрослого поколения, которое, отдыхая на природе, оставляет после себя мусор. Традиційно протягом ось вже 15 років дружня команда «Лідера» вирушає до білих каменів на Карачунівському водосховищі. Хлопці і дівчата змінюють боксерські рукавички на робочі і прибирають засмічену ділянку довжиною 2 кілометри. Тут авторитетів не існує. За справу беруться абсолютно всі – від наймолодших спортсменів до найстарших. Помагаємо тренерам убирать мусор и делаем красоту в природе. Убирали мусор на природе, возле речки, в кустах, под деревьями.
А після прибирання на учасників завжди очікує сюрприз. В польових умовах готується смачна шурпа. Олександр Хрищенко, Олексій Правицький. Цей день. На цій смачній спортивній ноті завершуємо випуск. Новини міста щодня о 20:30 та о 22:30. Подивитися програму можна і на нашому сайті, і на офіційній сторінці у Фейсбук. У студії працювала Анна Паукова. До завтра.